Політика є на телеканалі «Рада». Панове, вітаю всіх вас і дякую за вашу увагу. Ми традиційно у цій студії говоримо про важливе та актуальне, тим паче за останній час надто багато важливих і актуальних подій відбулося в нашій країні. Разом зі мною політичний експерт Олександр Москалюк. Олександр, вітаю. Доброго дня. Знаєте, на початку вересня ми з вами говорили, які будуть очікування. Тепер можна говорити про те, взагалі, які думки, які настрій після усіх подій. Це саме 22 серпня приїзд Ангели Меркель, потім відкриття установчого саміту Кримської платформи, 23-й день прапора, ще до того ж буде, 24-й день незалежності. Так що говорити про установчий саміт Кримської платформи? Це така потужна подія, яка... Я сподіваюся, які вдалося повернути питання Криму на порядок денний міжнародний. Крім того, президент у своїй промові, якщо ви слухали Олександр, він сказав про те, що ми будемо боротися за свої території, за своїх людей, і більше жодного камінчика зі своєї країни ми нікому не віддамо. Ось ця промова і установчий саміт можна вважати дійсно вже початком боротьби. Не просто казати про те, що нас окупували, нам потрібна допомога, а вже дійсно, що ми включаємося у конкретну дію. Я б ще сказав би, що це дає змогу все ж таки мати розмову про Крим на міжнародній арені. Але далі, ніж розмова, наскільки це може йти з урахуванням і Північного потоку-2, з урахуванням всіх інших моментів, ну, я б не став би переоцінювати. Ми дуже, знаєте, сприймаємо це все емоційно, але ця емоційність нам заважає інколи просто тверезо дивитися на ситуацію. Ну, от елементарно, якщо ми з вами подивимося, зараз всі стали фанатами Зеленої партії Німеччини. Всі очікують, що от вона переможе. Ну, добре. А чи ті люди, які говорять про Зелену партію, чи знають вони, що вони виступають проти атомної електроенергії? Тобто, вони будуть всіляко намагатися зробити так, щоб атомна електроенергія, в тому числі і в Україні, щоб лобіювати свої інтереси. Да, лобіювати свої інтереси. До чого це призвело безпосередньо в Німеччині? До одного дуже простого факту. Оскільки вони закривали атомні електростанції, то автоматично збільшувалося споживання газу. Да? Тобто треба позбавлятися від цих ілюзій, але безумовно, що добре, що в принципі є намагання, є прагнення говорити про Крим, тому що за певних умов, я не думаю, що це буде найближчим часом, але в цілому, можливо, нам вдасться якось повернутися від слів до реалізації якихось конкретних планів, але, розумієте, всі конкретні плани, вони завжди будуть впиратися в настрої місцевого населення. А давайте говорити відверто, що місцеве населення на сьогоднішній день з урахуванням і наявності цієї ось пропаганди, і з урахуванням всіх інших обставин, у випадку можливого нормального референдуму, поки що не буде голосувати за повернення в статус-кво, так як воно було в нас до 2014 року. Угу. Тому про це треба пам'ятати. Більш того, в нас же ж теж дуже багато хто каже, що от якщо буде економічне зростання, то люди самі захочуть. Ну це не так, воно не завжди працює. Є приклади Абхазії, коли Грузія, ну вона є там розвинутішою, але існує фактор пропаганди. І, відповідно, про повернення Абхазії місцеве населення, ну, не дуже сприймає те, що треба там знову ж таки перебувати під юрисдикцією Грузії. Тому тут має бути чітке розуміння, які можливі варіанти розвитку подій. Тобто це перший варіант, це через референдум, але якщо через референдум, то це треба готуватися, в тому числі і економічно навіть, досягнути такого необхідного рівня, це дуже тривалий період часу. Далі другий аспект – це безпосередньо ідеологічний аспект, як можна впливати на населення. Ну, це складно сказати в умовах того, як функціонує Крим. Ну і є ще, в принципі, третій варіант, ну умовно, коли підписуються якісь договори з тою самою Росією про можливість спільного управління територією, ну щось на кшталт такого. Це те, що в принципі хоч більш-менш, так, а ще більш неможливо повернути Крим. Ну тобто, якщо ми кажемо, що є нереальний варіант і є ще більш нереальний, то те, що я кажу, то це нереальний варіант. Угу. А якщо ми кажемо просто про повернення Криму, то це в принципі фантастика. І тут марно себе тішити якимись ілюзіями. Тому що навіть з точки зору поведінки там Меркель, ну, дивіться, в радянські часи так склалися умови, що Крим, ну, грубо кажучи, нам віддали. Так. Передали в нашу
Чи да, були такі умови, але сподіватися, що буде такий момент, ну навіть так. Будь-яка держава світу, вона ніколи не віддає те, що фактично їй вже починає належати. Фактично, да? Приклад може бути тільки це після Другої світової війни, Франція, Німеччина, але це трошки була інша історія. Це була все ж таки історія відносин між фактично двома рівними державами. І попри те, що Німеччина програла, Франція сприймала Німеччину як рівну собі. Росія ніколи Україну не сприймає як рівну державу. І ну, який політик піде проти настроїв місцевого населення? Да, ейфорія закінчилася, да, похмілля закінчилося. Чи можливо воно тільки починається? Але все рівно тоді почнеться питання, ну а чого ж ми тоді вкладували там стільки грошей в цей Крим і тепер його назад там віддавати? Ну ми ж це теж повинні розуміти. Інша справа, що президент України, там, будь-хто інший, він не може про це говорити відверто. Тому що будь-яка відверта розмова... Це так, червоні як... лінії для суспільства, це які червоні не можна тобто, одна справа, коли ми з вами про це говоримо, і ми не несемо жодної юридичної відповідальності, політичної відповідальності за свої слова, і зовсім інша справа, коли це йде з уст президента. Ну, тому треба це розуміти, і більш того, ще мені здається один аспект, знаєте, який би не був президент Росії, він буде зв'язаний цією соціальною дійсністю. Це щось на зразок того, от я нещодавно читав, як починалася Перша світова війна, і насправді ніхто з тодішніх людей, які очолювали державу, і Велику Британію, і там Російську імперію, і Австро-Угорщину, і Німеччину, не хотів цієї війни. Але соціальна дійсність вона була така, що фактично все підштовхувало до того, що врешті-решт почалася Перша світова війна. Те саме має і тут може мати місце, коли ну добре, там якийсь там ліберальний президент стає в Російській Федерації. Ну але він не зможе піти проти тих настроїв, які існують в російському суспільстві, і їх змінювати. Це достатньо тривалий такий процес. Чому? Тому що ну одна справа це окремі райони Лугансько-Донецької області. Вони не мають сакрального значення. А що стосується Криму, що стосується Севастополя, ну є міфологема. І це від цієї міфологеми ну нікуди не дітися. Саша, добре, дуже довго ми обговорювали, всі очікували приїзду Ангели Меркель. От вона спочатку була в Росії, потім приїхала до нас 22 серпня. І по закінченню даного візиту зрозумілих якихось там заяв, так конкретних, ми не почули. Про це заявив сам президент. Це стосовно по Донбасу, мінським домовленостям і по газу, який також обговорювався на Кримській платформі. Там було чітко вказано, що транзит газу – це гарантія нашої безпеки. Які компенсації, чи на що може розраховувати Україна так у разі запуску Північного потоку? Так, це вже навіть не у разі, а коли він буде запущений? Ну, так, це ж не розмова з Ангелою Меркель. Ну, ще ж невідомо, як тоді буде формуватися... Тоді задля чого вона здійснювала такі візити? Вже наприкінці... Тобто ага. Це просто вже може свого роду певне вибачення. Ну, якщо в неї є така емоція, хоча я не впевнений, що в неї така емоція є. І вона просто вже завершує як політик свою кар'єру, але, знаєте, це як в футболі там, прощальний матч. Те саме приблизно відбулося там футболіста, да, який теж завершує свою кар'єру. Те саме відбулося з Ангелою Меркель. Це такий прощальний тур був? Так, да, більш того, це? Розумієте, тут же ще ускладнюється ситуація тим, що невідомо, хто переможе в Німеччині. Тобто на сьогоднішній день фактично три рівноцінних претендента, варіантів коаліції декілька існує. І це, знаєте, за умови, якби, ну скажімо так, от є Ангела Меркель, всі знають, що ХДС, ХСС переможе на виборах, і більш того, є наступник, відданий там Ангелі Меркель, який точно буде продовжувати її лінію поведінки. І то, воно так дуже рідко, коли працює в світовій політиці, тому що новий політик, він не хоче себе відчувати зобов'язаний тій людині, яка йому допомагала фактично ставати і створювати свою політичну кар'єру. До речі, та сама Ангела Меркель, вона ж не згадує певних своїх зобов'язань стосовно, наприклад, Гельмута Коля, тому що Гельмут Коль це там на певному етапі просто токсичний. Да? Тому дійсно відбулася ця зустріч, вона не могла не відбутися. Не можна собі уявити, щоб Зеленський не намагався піаритись на ній, так само, як намагався піаритися будь-який президент. Да, це якби є до певної міри позитивно, тому що навіть з точки зору того, що Зеленський набуває ще чергового там, міжнародного досвіду, але треба до цього, мені здається, ставитися ну, просто достатньо все ж таки спокійно.
Нам краще концентрувати наразі увагу на зустрічі 30 серпня, якщо вона відбудеться 30-го, з президентом США Байденом, а також вже чекати виборів у Німеччині. Ну так виходить з ваших слів. Так, але питання в тому, що Байден точно зараз буде сконцентрований на іншому. Йому треба розібратися з Афганістаном до кінця, тому що як би там не було, а ситуація там складна. Це теж буде така установча зустріч з Байденом. Ну, установча зустріч. Питання ну, там але зброї, я завжди безпеки, ж говорю про те, що насправді всі питання вирішуються до зустрічі. Це по-перше. Це коли туди їздив Кулеба з Єрмаком? Можливо, так. Я не знаю просто, який не був формат перемовин. І другий момент, ну, я хотів би, щоб ці зустрічі вони були пов'язані ну, більш в економічній сфері. І то це така, знаєте, дуже обережна історія має бути, тому що в нас досить часто, коли укладаються двосторонні міжнародні договори, забувають один важливий момент, що якщо ми, наприклад, більше імпортуємо, ніж експортуємо, то міжнародний договір з такою країною для України це буде найгірше. Я пам'ятаю, кілька років назад нас почали говорити про те, що от як добре, як класно ми там уклали там велику кількість договорів там з іншими державами. А потім, коли почали здійснювати аналіз, окремі фахівці, вони дійшли до висновку, що нічого доброго для економіки немає, тому що ну, ми фактично відкриваємо ринок, а самі мало що можемо запропонувати. Так от, я хотів би, щоб ми зі Сполученими Штатами, якщо ми говоримо, да, щоб дійсно це була та зустріч, яка нам щось дала. Не Сполученим Штатам, якщо ми кажемо про економічні да, речі, тобто не просто, що ми купуємо в них щось, те, що їм вже, до речі, і не потрібно, що в нас теж вже мало досвід, в історії теж мало місця. Тому таким чином, інша справа, що тут ж теж завжди треба пам'ятати, що Зеленський не менше, ніж його попередник Петро Порошенко, намагається максимально піаритися, і його команда теж намагається максимально з цієї зустрічі ну, зробити щось таке надзвичайне. І ну, це таке враження, наче створюється якась Організація Об'єднаних Націй, і Зеленський виступає, там, я не знаю, співзасновником Організації Об'єднаних Націй. Ні, нічого подібного. І навіть якщо ми подивимося з точки зору там, американців, то ну, немає україноцентризму в них. Ну, для них що важливо? Для них важливо зараз, на сьогоднішній день, це питання коронавірусу, питання внутрішньої економіки, питання відносин з Китаєм. І далі це питання... Ну, Сашо, принаймні це для багатьох країн так, коли для них важливіші їхні завдання і пріоритетні якісь та вирішення проблем. Ну, це нормально. Не те, що це практично для всіх нормальних країн. Ну, так. Це тільки для певних країн на кшталт, до речі, Російської Федерації, да, де забувають про внутрішні проблеми і треба шукати свої геополітичні інтереси по всьому світу. Ну, на кшталт, я не знаю, той самий північно-корейської держави, да? Але дійсно, якщо ми подивимося, там Франція, Німеччина, навіть та сама Великобританія, це країни, які були імперіями, і вони просто вже переросли історію, коли їх цікавили те, що відбувається на міжнародній арені, їх цікавить лише в тій мірі, в якій це стосується життя їхніх громадян. Ну, а з іншого боку, Сашо, ще до Кримської платформи. Раніше Росія завжди відмовлялася говорити. Каже, по Донбасу добре, ми будемо розмовляти, давайте, якщо у вас є якісь там пропозиції, ми з вами поговоримо. Однак питання Криму закрите остаточно, там нема що обговорювати. Наразі 44 держави, 45 разом з нашою Україною, зібралися, уклали декларацію, відповідно до якої Росія є окупантом, там іще ряд кластерів було. Ну, вже не можна це питання замовчувати, навіть на міжнародній арені. Вже є не можна сказати, рівно, що там нікого немає, і Крим рівно, це їхня територія. Момент пов'язаний з віддаленістю події в часі. І чим далі буде це минати, тим менш емоцій це буде викликати. Можна один документ підписувати, інший. Але ми вже з вами про це говорили, що країни Балтії не були визнані частиною Радянського Союзу, а натомість Сполучені Штати Америки з Радянським Союзом вели чудові відносини. І можна ряд інших теж прикладів говорити. Це добре, скажімо так, з тої точки зору, що за певних там умов, збігу обставин можна буде користуватися цим. Але ну, нині, на сьогоднішній момент, от я собі не представляю ситуації, коли б ця декларація, вона б могла б спонукати Росію до зміни своєї позиції. Більш того, ну, Росія ж досить часто такий психотип Путіна, чим більше на нього давлять, тим він більше отримує задоволення від того. Ну, це, я не знаю, там, з чим це пов'язано,
Це вже хай там психологи, можливо, психіатри, психотерапевти працюють. Сашо, хочу ще повернутися до нашого порядку внутрішнього денного. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект про затвердження великого державного гербу України, і думки народних обранців вони розділилися, а так як ви є в нас ще експертом з конституційного права. Ваша думка з цього приводу? Чи на часі, не на часі необхідний нам державний герб великий, чи необхідний? І свого часу є заяви, коли ухвалювалися зміни до Конституції, так він затверджувався статтею 20, сказали, що це був компроміс з комуністами, що це була їхня пряма вимога. Чесно кажучи, мені байдуже, чи буде прийнятий цей великий герб, чи не буде. Тоді чому знову стільки популізму навколо цього питання? А про що ще говорити? Якщо кажемо ми про візуальний момент, то я не можу сказати, що я отримую таке велике естетичне задоволення від цього. Кажу, що він є в Конституції, необхідно виконувати. Але так, якщо він є в Конституції, будь ласка, зберіть 2/3 голосів, прийміть, і на тому варто заспокоїтися, але просто, знаєте, це такий символізм був. 30 років, давайте, оскільки воно було передбачено в Конституції 96-го року, врешті-врешт. Враховуючи, що і Конституції 25 років, то виконуємо вимоги Конституції. Але це можна, звичайно, було зробити значно більш тихіше. Більш то, мені здається, що якби це було тихіше. Від чого намагаються відволікти увагу? Ви знаєте, це не обов'язково питання відволікати увагу. Це в тому числі збільшення і якогось там рейтингу. Да? Тобто це, насправді, якщо ми подивимося, да, і навіть виступ там президента, він перехопив ініціативу, пов'язану з армією, мовою, вірою Порошенка. Тобто, фактично, його навіть там риторика, там, започаткування нового свята і все решта, що відбувається, я б сказав, що це продовження цієї історії. Мені здається, що будь-який президент України, який там, кого б ми зараз не взяли без політики, він змушений буде повертатися до теми армії, мови, віри. Угу. В силу обставин того, що все ж таки Україна молода держава, і ми маємо розбудовувати все своє, принаймні. Для молодої держави це якби достатньо актуально. Інше питання, що це порядок денний там 19 століття, але що зробиш? Ми реально достатньо серйозно відстаємо. І тому ми, можливо, дійсно мусимо пройти цей період, говорити про ці речі, і більше того, чим швидше ми їх пройдемо, тим краще. От з тих позицій, от хай би якби прийняли вже цей великий герб. І тоді б з'явилась би потреба говорити про щось інше, про щось нове. І, можливо, це щось нове, щось інше, воно було б більш рентабельнішим для українського суспільства, більш важливіше. Uh-huh. Я не знаю, ті самі там, дороги, якщо хочете. Хоча, до речі, про дороги якраз і про інфраструктуру зараз багато, говорить. Також триває. Дякуємо вам, Олександр, політичний експерт Олександр Москалюк був з нами. А вам, друзі, дякую за вашу увагу, залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя держави. Побачимось.